За останніми даними, на обліку в Закарпатській області перебувають 127 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Однак ця цифра не є остаточною. Адже, як наголошують в ОВА, багато переселенців не реєструються. Згідно з показниками мобільних операторів, кількість ВПО в Закарпатті може досягати до 400 тисяч осіб. Наразі очікується нова хвиля евакуйованих. Зараз ми бачимо, що на сході важка і напружена ситуація, і бачимо трошки рух, міграцію, ситуація змінюється. Навіть за останній час ми прийняли декілька евакуаційних поїздів з Покровська, з інших східних областей. 2500 евакуйованих осіб на цей час ми можемо прийняти, що зараз. Тобто забезпечено ліжкомісцями, забезпечено житло. Поки що у нас є ще запас міцності, тобто є де ще приймати, і ми приймаємо кожний. Окрім осередків допомоги, що надає ОВА, на території області діють і волонтерські організації. У нас є такі компоненти, як психосоціальна допомога, юридична допомога, допомога у поселенні, обслуговування притулків. Звичайно, ми даємо сигнали про те, що кількість людей збільшується. Є дуже складні люди, які понад 2 роки просиділи в підвалах. Їм необхідна більш потужна допомога психологічна, оскільки це відрізняється, ці ВПО, від тої першої хвилі, яка в 22-23 році прибувала. Відповідно, ми звертаємося до всіх організацій, до міжнародних наших партнерів про збільшення допомоги, оскільки ці випадки відрізняються від тих, що було в 22 році. Пані Рада опікується шелтером, де можна безкоштовно тимчасово зупинитися переселенцям. В цілому житло надається на 10 діб, але за потреби можна лишитися надовше. Ми постійно приймаємо людей і допомагаємо. Це не в залежності, якої вони національності, ми для всіх відкриті. Подальше фонд планує ще відкриття прихистків, де ми можемо теж долучати людей. Є в Мукачеві й місця, де внутрішньопереміщені особи можуть безкоштовно оселятися на довший термін. Знайти їх не так складно. Достатньо вбити в пошуку запит «Мукачево-гуртожитки». Майже у кожному є місця, призначені для проживання переселенців. Один з таких прихистків – на базі ДНЗ Мукачевський центр професійно-технічної освіти. Через наш навчальний заклад, чи цей гуртожиток, пройшло близько 1000 осіб. На даний час тут проживає 52 особи. Внутрішньопереміщені особи проживають безкоштовно. Кожні 6 місяців ми з ними перезатверджуємо договори, відповідно, проживання у гуртожитку кімната. Значить, тут вони можуть користуватися всіми тими, як кажемо, благами, які є на даній секції. Це є і кімната для проживання, є санвузол, а також кухня для приготування їжі. У Мукачеві майже з самого початку повномасштабної війни розгорнуло свою діяльність місце, де надають безкоштовні обіди переселенцям. На території синагоги щоденно годують близько 200 людей. Меню різноманітне, страви свіжі та смачні. Годуємо тільки переселенців, людей, які мають справку ВПО, так ми їх і, як кажуть, контролюємо. На початку війни було приблизно десь 250-260 людей. Тоді хвиля трошки впала, люди пороз'їжджалися, було менше. А зараз наразі стало знову більше, около 200 чоловік. Знову в нас харчується. Це перше, друге, салат. Слід відзначити, що діяльність благодійних фондів в Мукачеві дуже різнобічна. Тут ладні допомогти переселенцям у всіх життєвих аспектах. Організувати трансфер, надати одяг, допомогти з оформленням документів тощо. Пані Нінель – переселенка з Луганщини. Жінка каже, в Мукачеві живеться комфортно. Мукачево мені подобається. Город красивий і люди добрі. Нас дуже добре прийняли тут, так що все добре. Наразі кожного дня з лінії фронту на Донеччині евакуюється більше 1000 осіб, тож внутрішня міграція в Україні залишається на високому рівні. Фахівці зазначають, Закарпаття – один з найлояльніших регіонів для ВПО, адже тут надають все необхідне для комфортного проживання переселенців.